Слава Ісусу Христу! Високопреподобний отець Архімандрій, всечесніші і всечесні отці, дорогі діточки, дорогі брати і сестри у Христі. Сьогодні хотілося співати, але я їх дуже, правда? Бо маємо радість у серці, що ми сьогодні змогли освятити цю нову церкву покрова Пресвятої Богородиці Преснодіви Марії, яка є покровителькою нашої Мукачівської єпархії вже століттями, яка є так почитана це свято в нашому народі, що коли в 1773 році за володіння Марії Терезії було евакуване свято, тому що землевластителі скаржилися, що підвладні постійно святкують, що вже виходило, що більше свят, як робочих днів, так що скорочували свята. І скасуване було і свято покрова блаженої пам'яті владика Андрій Бачинський вимагав і просив, щоб це свято залишилося декретальним святом, святом вільним від праці, і так і сталося. Зараз, що залишилося багато зробити в цій церкві, але мусимо сказати, більше вже зроблено. Так, треба зробити, що підлогу покласти, зробити переліз сходи на корчі, поштукатурити зовні, і що якісь світильники, потім іконостас. Якщо б ми так рахували, були б смутні, що так багато залишилося. Але якщо скажемо, з нічого побудувана церква на цьому місці, почалося фундамент, стіни, криша, заводити електрику, штукатурити, зробити це небо, і вже турня, вежа поштукатурена, то скажемо, Богу дякувати. Тому що ви особисто працювали сте своїми силами. Це вияв вашої любові до Христової Церкви та й духовної, тому що матеріальна нам має служити на те, щоб в неї збиралися, і Христос з нас будував спільноту віри. Так, тут недалеко стоїть церква, яка не має так багато років, що з більше 70, яку планував свого часу наш священник отець Олександр Маріна, і після нього церкву продовжував, будував отець Йозеф Микита, який був тут з 1932 року до 1949 року настоятелем греко-католицької громади і побудував ту, правда, з силами вірників ту прекрасну церкву, яка так модерно виглядає, але в стилі старих дерев'яних церков. Освячував, як отець Декамен говорив два рази, освячував спочатку отець-намісник з Великого Бичкова в 37-му році, а в 38-му приїхав наш владика єпископ Олександр Стойка, який освятив уже церкву завершену з іконостасом. Так було. Але, на жаль, що вірники не народилися довго в цій новій церкві. 11 років після освячення вона була відібрана насильно і ми до неї не могли повернутися. І тому було треба зробити те, що ми зробили. Молилися в будинку, який тут за нами є, з якого, надіюся, буде осередок для духовної формації молоді насамперед, що після цієї великої справи, яка йде до завершення з церквою, ми зможемо щось зробити із будинком.
Дені молилися ся довгі роки. Вільно свячені вашою молитвою, вашими проханнями і прославленням Господа. Воно буде основно продовжуватися тут в церкві. Так, треба присвятити велику увагу до духовної формації. Завтра буде читане євангельське послання на початок року віри, який у Римі розпочав Святійший Отець Бенедикт XVI 11 жовтня, день пам'яті блаженного папи Івана 23-го, який 50 років тому відкривав Другий Ватиканський Союз. На цьому торжестві зараз був присутній і Константинопольський православний патріарх Бартоломей, який тоді в тому часі навчався у Римі і зараз сказав вам також слово, яке виражає то бажання єдності Христової Церкви. У нас іще, якось далеко нам йти, треба, щоб і виразити то бажання єдності, щоб воно приходило з обох боків. Але Христа не можемо ділити. Ми дякуємо Господеві, що маємо нагоду зараз сповідати нашу християнську, католицьку, тобто Вселенську церкву в єдності з наступником апостола Петра, Вселенським архієреєм. І рік віри, який оголосив цей наступник апостола Петра, сучасний єпископ Риму, папа Римський, цей рік віри має допомагати до того, щоб з новій силі проголошувати Євангеліє, щоб воно дійшло до якнайбільш людей, щоб Христос формував в нас свою подобу. Надіюся, що до того буде допомагати і наш епархіальний журнал «Благовісник». І ми самі прикладаємося до того, щоб ліпше, краще пізнавати нашу святу віру, нашу святу церкву, щоб краще пізнавати нашого Спасителя Ісуса Христа і дати Йому більше, скажімо так, міста в нашому серці, щоб Він діяв в нашому житті, щоб в нашому житті виявилися плоди Святого Духа, про які говорить апостол Павло у своїх посланнях, насамперед посланні до Галатів, щоб ті плоди любові, віри, надії, ті всі плоди, які так потрібно, щоб вони були присутні в цьому світі, щоб вони були присутні насамперед в нашому житті і щоб ми про Христа воскресло освідчили своїм життям. Нехай нам тому допомагає і покров Пресвятої Діви Марії, і під який омофор ми посвятили цю нову церкву, щоб вона була тим місцем, ця церква, де буде Божий люд збиратися і де буде продовжувати ту дорогу віри, яка є так важлива, щоб якнайбільш людей спаслося і познало Спасителя і любов Небесного Отця, щоб Дух Святий перетворював наше серце і наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!